І в Україні менше завидних наречених. Оце ж ти думаєш? Та от речник СБУ вже одружився Артем Дегтяренко. Є інформація про відомого українського кухара Євгена Клопотенка, тому що він принаймні заінтригував фото з нареченою біля РАЦу. Обраницею начебто стала Вікторія Ротко, яка є солісткою гурту Sound System, що минулого року брав участь у нацвідборі на Євробачення. Серію знімків шоумен підписав словами: «Щастя любить тишу, і коли про нього мовчать». Євген Клопотенко рідко ділиться з публікою подробицями особистого життя, тому поява цих весільних фоток у його соцмережах стала несподіванкою. Деякі підписники вже вітають українського кухаря з весіллям, інші ж пишуть: не все так однозначно. Ці світлини можуть бути зі зйомок кліпу. Це не був би Клопотенко, знаєш, щоб отак от було просто. Це, я думаю, що можливо, знаєш, теж якась інтрига якось провокує.